21-22 вересня у місті Надвірна на базі спортивного комплексу «Нафтохімік Прикарпаття» відбувся міжнародний турнір з дзюдо на призи олімпійського призера Романа Гонтюка серед юнаків. У міжнародному турнірі з дзюдо взяли участь збірні команди з кордону, Сербії, Молдови, а також з України, з різних регіонів нашої держави. Всього понад 70 спортсменів. На початку змагань усіх спортсменів привітав декан Надвірнянського деканату Української православної церкви Київського патріархату отець Олег Тряско. Присутній на турнірі начальник головного управління у справах молоді, спорту Івано-Франківської ОДА Мирослав Карабін зазначив, що спортивними досягненнями Романа Гонтюка гордиться не тільки Івано-Франківщина, але й вся Україна. Ви правильно сказали, що гордиться виступами Романа Гонтюка, напевно, не тільки Надвірна, не тільки Івано-Франківська, а, напевно, вся Україна. Справді ми гордимося, що у нас є такі спортсмени Івано-Франківського, зокрема на Надвірнянщині, як Роман Гонтюк. І тому турнір на призи Романа Гонтюка, звичайно, це є той стимул для молоді, яка в майбутньому, я впевнений, буде показувати такі ж результати, а може ще й кращі. Тому що школа, яка є в Надвірні, школа Олімпійського резерву, тут є прекрасні тренери, які вміють готувати, які можуть готувати. І ми гордимося взагалі цією школою, роботою її і віримо, що такий турнір, який проводиться на призи Романа Гонтюка, він має певні традиції. Сюди приїжджають не тільки спортсмени з України, а приїжджають спортсмени з різних зарубіжних країн. Ну і дай Бог, щоб вони частіше проводились. І я впевнений, що ми будемо виявляти, тобто тренери будуть бачити ту перспективну молодь, яка в майбутньому буде достойно представляти свої областя, напевно, свої країни на змаганнях як європейського, так і світового рівня. Зокрема, присутній на змаганнях надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович вважає, що такі заходи є одним з яскравих віх життя міста. Ми є свідками чергового міжнародного турніру, який організовує Роман Гонтюк, призер двох Олімпійських ігор. Я думаю, що людина, яка прославляє не тільки наше місто, наш край і державу в цілому, заслужила для того, щоб зібрати кращих спортсменів, дзюдоїстів з усієї Європи. Стало традиційно, що цей турнір, якому вже більше 5 років, проходив на території нашого міста. Тому дякуючи Роману, дякую всім спортсменам, які радо прийняли пропозицію приїхати на терени нашого міста. Якщо взяти в цілому, повага і авторитет Романа говорить сам за себе. Призер двох Олімпійських ігор і почесний житель нашого міста. Тому надіюся,
що його перемоги ще всі попереду, в зв'язку з тим, що він дійсно хоче навчити не одне покоління молоді, як і тренер майбутній, для того, щоб прославляти наше місто, наш край, всю Україну у такому прекрасному виді спорту, як дзюдо. А якщо взяти в цілому, то школа Олімпійського резерву, яка присутня на території нашого міста, єдина, неповторима, сама краща школа Олімпійського резерву не тільки на Україні, можна сказати, по всій Європі. Заступник голови Надвірнянської районної ради Ігор Песклинець, сам у минулому спортсмен, зазначив, що Роман Гонтюк є гордістю українського спорту і прикладом для молоді. Він був вихованцем цієї спортивної школи, як і багато нашої молоді з нашого району, і тому сьогодні ми гідно вшановуємо його вклад в популяризацію нашого рідного міста, популяризацію спорту в нашій державі. На сьогоднішній день ми маємо близько 100 учасників змагань, які приїхали з Сербії, з Молдови, з Львова, з Чернівецької області, з Хмельницької області, з Калуша, тобто з різних міст нашої області. Практично представлена центральна Західна Україна плюс Молдова, Сербія. Тобто ті традиційні учасники нашого турніру, які традиційно приїжджають на цей турнір для того, щоб і в спортивному плані підняти свою майстерність. Плюс вони залишаються тут ще на декілька днів на збори, щоб поборотися з нашими спортсменами і підвищити свою спортивну майстерність. Ігор Дмитрович також зауважив, що підтримку у проведенні такого турніру надають як підприємці, так і колишні спортсмени. За кадром змагань стоять ті люди, підприємці міста Надвірної і Надвірнянського району, і сусідніх районів, які традиційно допомагають дзюдо і самбо в нашому районі. Я не хочу, не буду перераховувати прізвища, але це ті люди, які самі в минулому займалися спортом, які люблять цей спорт, діти яких тренуються в секціях дзюдо і самбо, які традиційно завжди підставляють своє плече спортсменам, тренерам і в їхній діяльності. Також Ігор Песклинець зазначив, що ідейним натхненником проведення таких турнірів є відомий український тренер Євген Боднарук. Основним ідейним натхненником цього турніру був наш визначний тренер, заслужений тренер України, це Боднарук Євген Миколайович. Тобто це він організовує ці турніри. І ви знаєте, як я вже говорив сьогодні, основна ідея це є, і основна цільова аудиторія проведення цього турніру – це є молоді спортсмени. Молоді спортсмени повинні зрозуміти, що Роман Гонтюк – це є вихідець нашого району. Це є хлопець з простої сім'ї, який не мав ні впливових родичів, не мав ні впливових знайомих, який з простої сім'ї вийшов, який вчився в третій школі, як і багато з наших хлопців. І був в тих самих життєвих обставинах, як і більшість цих молодих дітей, молодих хлопців, які тут на сьогодні тренуються. І він тільки завдяки своїй праці, тільки завдяки своєму характеру, завдяки своїй силі волі, він добився тих результатів, добився всесвітньої слави і прославляє наш район. І тому проведення цього турніру – це є сигнал молоді, що в житті основне – це все ж таки сила волі, і в житті все ж таки за рахунок, що від них залежить їхнє майбутнє. Оце основна ідея цього турніру. У свою чергу віце-президент Івано-Франківської обласної федерації самбо Роман Можак вважає, що міжнародний турнір на призи Романа Гонтюка є великим святом спорту. Завдяки Роману Гонтюку, його тренеру Євгену Миколаївичу Боднаруку та всім тим людям, які допомагали Гонтюку йти до вершин Олімпа, Надвірнянщина прославляла Україну на цілий світ. Сьогодні відбуваються теж міжнародні змагання, якими всі учасники, всі організатори теж прославляють нашу Україну на цілий світ. Я хочу побажати учасникам змагань перемог, а організаторам змагань, щоб цей турнір розвивався, був якомога сильніший. Вже кілька років поспіль у турнірі на призи Романа Гонтюка беруть участь зарубіжні спортсмени. Зокрема, тренер сербської команди зауважив, що вони у таких змаганнях беруть участь регулярно. Це п'ятий раз вже, відколи приїжджаємо тут на Україну на ці змагання, і вже це стало традицією. Хочемо подякувати нашим господарям цього змагання, що на гостинності їхній, на старанню, що кожен раз нас зустрічають, кожен раз все краще буває. Тренер команди з Молдови зазначив, що набутий досвід на турнірі в Надвірні є хорошою підготовкою та перевіркою сил. Ми на цей турнір привезли 15 спортсменів, які почали підготовку к чемпіонату Європи, який состоїться в июні наступного року в Греції. Перші старти обнадіжили нас,
хорошей борьбой. Значит, мы на правильном пути. Мы выбираем первый этап в сентябре в Надворном, потому как здесь очень хорошие условия для высокогорья. И проверить подготовку, начало подготовки. Каждый год мы уже третий год начинаем здесь, потому что корректируем планы подготовки, потому что один из турниров здесь принимает участие очень много спортсменов Украины, из Румынии, Сербии. И, естественно, мы своих лучших спортсменов начинаем привлекать к этому турниру. В цілому турнір відбувся на високому рівні. Було розіграно 9 комплектів нагород у 5 вагових категоріях.